взагалі-то зустрінемось, але вже тоді в поході за головним журавлем. І ще пам'ятайте, що небо не відміняє своїх рішень. День призначений, його ніхто не знає, але він близько. Тому будьте готові і сьогодні, і завтра, і післязавтра. І вночі, і вдень. Не знімається. Навіть якщо сам виконавець забув про нього або забуває. Вручили кумачньому слово полум'я недавньої пори, і ворожі світанок призначили вельми таємне число. Ні летять, ніби птахи, не треба кувати це слово, тільки ж люди йдуть. Замовляють підкови мечі, цим царям захотілося для тюремної брами обнову, тому край необхідні для жінки нові рогачі. Вироби марні у світі, забуває про слово вогнисте, заповідане стана йому. І згасає талант, і лягають на плечі століття, покривають утомою серце, і впливаючи в тьму. І згасає талант, і лягають на плечі століття, покривають утомою серце, і впливаючи в тьму. Надіється знову і знову, лиш умови своєї воно ковалем не міняв. Рідний час недалеко, світ жадає вогнистого слова, і урочий світанок уже осідлав рідного коня. Рідний час недалеко, світ жадає вогнистого слова, і урочий світанок уже осідлав чарівного коня. Світанок уже осідлав чарівного коня. Рідний час недалеко, світ жадає вогнистого слова, і урочий світанок уже осідлав чарівного коня. Вам ясно? Ясно. Кінь уже осідланий. Тоді поряд історію всі дні, що в нас є. І день і ніч. Ну, дуже. І день і ніч. Я к оператору зараз.
мені в туман веду сліди, на землю падають плоди, хоч тисячу віків іди, не знайдеш чистої води. Де ти земле опинила, де ти? Квітами засіяна планета. Лечу в рядку через біду, мару обман перебреду, на гору світла я взійду, щасливий світлий день знайду. Чому не сяли пластюки до долоні нашої руки? Трепенися в зоряному леті. Квітами засіяна планета. Учителя – это сумасшедшие. Потому что все мы пытаемся их понять как очень рациональных существ. А это грандиозное сумасшествие. Потому что то, что задумал Христос, это достойно дурдома с точки зрения медицины Земли. Это полет в небывалость. То, чего не написано еще ни в одной книге. Поэтому лучше послушайте песню. Песню сумасшедших пилотов. Всем мужчин и всем женщин, которые составляют главную Шамбалу, это всем сумасшедших пилотов, прилетевших давно на Землю, и их всем подруг, так называемых священных проституток. Их так называют люди Земли. Такие, как Мария Магдалина и прочее, прочее. Чтобы поняли о Гималаях, вот прослушайте эту песню. А потом, может быть, и будут вопросы.
Ирина Ивановна щадила, когда писала свои ответы Махатмы на ряд вопросов. Надо было через Югославию, через Латвию, через другие страны дать общее понятие об огненной эпохе. Но среди огня не может быть разумных решений. Я говорю, с точки зрения людей Земли. Постарайтесь понять, что то, что произойдет, это будет экстазно жуткое. Или тогда оставайтесь в обычных условиях, хотя их не будет. Просто надо будет опуститься в инфраслои Земли, увеличивая воинство демона. А если идти за Христом, то надо отвалиться на сумасшедший шаг. Там же, над Днепром, но и там, и не там, потому что откроются врата в небывалость.
Это будет собор нового творения. От пісня, а? От пісня новотворення трошки може дати поняття про те, що має відбутися. Ні, так, чотири куплі. І стать на варті. Або Вітополіс – це незримий город неба. Помніться, що там отверстие, там двері, вони бували і ми це почувствовали. Ощутили все це, ощутили, хто був там. І на Івана Купала опять був, да? Там не що було, вторичне. Ну, що більше сильно. А в слідуючому році, ментально, приходіть к часовні до каплиці, спускайтеся ніж, поворачуйте наліво і входіть в огнений круг. Це абсолютно реально. От пісня новотворення, вона дає намек на те, що должно произойти. Внимательно слушайте слова. Погасло сонце, нахитався світ, своїм небо зоря не звернулось. І спопеліли мільярди літ, ріки, походи, війни, все забулось. На попелищі давнього буття зібрали стіни душі яснокрилі. І парус небувалого життя паруючу планету посадили. Обнявшись, діти мовили устань, устань на штату Боже, ми забудемо. І ось святи найкращі повстань, останнє всіх синів твоїх закутих. Пора змести обмани і плачі, і злику світу, що згубив дорогу, перекувати орала на мечі, і стати на варті краю неземного. Хай буде світло, хай постане світ, хай зерна радості у нову землю ляже. Лакітна зірка зійде сяй віліт, і стежку небувалу всім покаже. Воскресі смерті, смерті вже нема, розтанули у морозі обмани. Велика мати йде у бій сама, на щастя всіх за ласку і кохання. Індійських міфів, що коли боги деви не могли управитися з темними силами, з демонічними силами, тоді закликали велику матір Калі, богиню вічності, і вона вступала в бій. Зараз якраз настав такий час, вона у огняних латах з огняним мечем стоїть на сторожі нової землі і веде бій. Велика мати. Якраз під її прапором ми і повинні йти. Тому що суджена перемога великій богині, великій матері. І кожний із вас, жінок, які ще у вас виникають, друзі. А як ви вважаєте, можна підсказання на Нострадамус? Кого? Нострадамус. Ну, бачите, Нострадамус просто як сильний медіатор, ясновидячий, він бачив за далекими горизонтами можливі події, варіанти подій. Але точно розшифрувати хто зможе. Ви звернули увагу, що його пророцтва трактується з учасниками, притягується відповідно до ситуації. Він зашифровував для чутливих душ. І кожен із вас може прикласти це до того чи певно, до того чи іншого часу. По-перше, ми не можемо міряти історіографічно події минулі, теперішні і майбутні.
Тому що, наприклад, Голгофа відбувається безперервно. От зараз ми присутні теж. Або при Голгофі, або при Воскресінні. Або ми проважаємо Христа на гору Черепів і кричимо «Розпни його!». Або ми зустрічаємо його при виході з гробу, припадаємо до ігні і кажемо «Равуні!». Або ми проважаємо його, коли він возноситься. Відбувається колихання історичних подій. Вибирайте для себе, чим він вам найближчий, чи розп'яття ви носите на грудях у себе, чи воскреслого Христа. Бо якщо ви підете із розп'ятим, ви будете вічно стирчати біля Голгофського Христа. Якщо ви підете за воскреслим, ви отримаєте новий світ. Так треба вибирати. Якраз у цьому і суть заповіту Шамбали, що давно вже готовий новий обрій, давно вже кожен із нас може стати зовсім новою істотою, але ми все-таки чіпляємося за старі реалії, за старі наукові парадигми, традиції, чи народні, чи расові, чи національні, чи ідеологічні. Це дуже важка боротьба, знаєте, ніби в болоті. Навіть богатир може у трясовину залізти, і який би він не був сильний, він поступово буде чмокати трясовину, затягувати його. Отже, треба все робити, щоб не потрапляти в трясовину таких традиційних уявлень. А разве то, что мы делаем, не практика? Я имею в виду сидеть, дышать, да, смотреть, залазить. Я дыхаю. Христос никогда не учил этого. Никогда. А вы там занимались? Нет. Нет. И я никого не учу этому. И не учил никогда. Я учу просто идти. Укреплять ноги или крылья. Потому что путь далек, высоко в горы, и вот это главное. И умение ясно мыслить, очень ясно мыслить. Уметь решать все, даже самые простые, конкретные проблемы. Это самая высокая медитация. Уметь сделать или избу, или разжечь костер, или найти грибов, чтобы покормить путников своих. И даже уметь выкрестать огонь, если нет спичек. Уметь. То есть быть неандертальцами даже. Для Христа совсем не нужно ваших каких-то особых йогических достижений. Потому что существо крылатое уже в вас. Оно трепещет крыльями. Оно уже есть, оно готово. Никакие центропупия вам не помогут. Или есть эта птица, или ее нет. Ее нельзя искусственно. Ни дельтоплан не поможет, ни что другое. Вот послушайте. Да, в полумяном поле, в тайном девокуле. Эта песня говорит. Что? Или баем, дружно. Волі
я покину, з вами я полину, де квітує тайна батьківським гаю. Землю я покину, з вами я полину, де квітує тайна батьківським гаю. Так давно тріпоче в серденьку твоїм, лише власні крила повертають силу відшукати стежку материнський дім. Лише власні крила повертаю силу відшукати стежку материнський вірте, птах. У гніздо материнське вертається птах, чужинець того вирію, дальні зорі він лишив тільки в тому південних краях, а надію приніс на
покидаєте цю землю і цю сонячну. Даруй нам вічною.
купає міг, зорями дірець, щедро сипле сиво самоцвітами, а земля цвіта, сонячний вінець, з травами, деревами і квітами. Слався я, човен кохання, ти пливи, пливи в далину, даруй надію, даруй світання, даруй нам вічною весну. Слався ясний човен кохання, ти пливи, пливи в далину, даруй надію, даруй світання, даруй нам вічною весну. Темні нападатимуть, але прийде час, ми піднімемось на таку височинь, де вже будуть тільки срібнокрижі статки, чорні остануться внизу. Тому і пісня буде «Ти не плач, сиротою, і серце не край». Те, що статися має, те станеться. Птахи рідні зберуться у зоряний край, а примарне безодні останеться. Yeah.
станися, має те станися, так і рісні зберуся у зоряний край, а примарне в безодні зостанеться, так і рісні зберуся у зоряний край, а примарне в безодні зостанеться. Жіночого роду. І вона теж готує таємничий казковий кораблик, щоб поплинуть у небо. Yeah.
я втечу на світанні, на простори правільні чудові. Дивне слово я знаю, черепашку чарівну отую. Чужинецькому краї корабля зажахую. Чужинецькому краї корабля зажахую. Хмари крилаті, подаруйте дощі небувалі, щоб чужинці прокляті і не чули, не знали, як по річці грозові мій кораблик поплине до моря. Твої очі.
тайні, твої очі в сумній далині. А мені, мов у сні, лиш одні, осяйні, твої очі в сумній далині. Твої очі в сумній далині.